У багатьох закарпатських школах наразі існує проблема зі старими меблями. Чимало парт, за якими сидять учні, були закуплені ще на зорі незалежності нашої країни, а деякі залишились із попередньої епохи. Парти були вже маленькі для дітей. По-перших, вони старого зразка були важкі і по два чоловіка. Час диктує свої вимоги, а відділи освіти не завжди мають кошти для закупівлі або роблять це надто повільно. У Ясіня ініціативу вирішили взяти в свої руки батьки і звернулися по допомогу до народного депутата України Василя Петьовки. Була проблема з партами, він забезпечував і другі школи. Ну і так сталося, що на сьогоднішній день ця проблема вирішена. Для класу було закуплено нові мобільні, безпечні та сучасно оформлені модульні столи, які забезпечують можливість працювати колективно, але з індивідуальним місцем для кожної дитини. Учні мають можливість вільно пересуватися класом, трансформовуючи свої робочі місця для групової та індивідуальної роботи. Ці парти дуже зручні. Я їх можу спокійно переміщувати з одного місця в інше, групову роботу. Дітям подобаються. В клас дійсно дуже приємно зайти, клас затишний. Нові парти – це дуже важливо. Дитина росте, формується, правильно сидить на уроці, а отже, добре почувається і гарно виглядає.